Масштабна пожежа в Одесі. Горить висотка у курортному районі Аркадія. Усе починалося з верхніх поверхів, проте згодом вогонь поширився по усій висоті будівлі. Горить її легкозаймиста обшивка. Відомо про постраждалих. Медична допомога знадобилася двом рятувальникам. Обоє надихалися продуктами горіння. Мешканців у будинку немає, споруда довго буде через непорозуміння між інвесторами і забудовником. Гасіння пожежі відбувається мляво, зокрема через нестачу у надзвичайників техніки для висотних робіт.